Ми раді вітати в нашій студії нашого ранкового гостя. Це Максим Козменко, фотограф. І ми кажемо тобі доброго ранку. Добре. Вітаємо з сьогоднішнім Днем філософії. Дякую. Так. Вас так. Дякую. Дякую. Як зазвичай розпочинаються твої ранки? Зранку з будильника. Будильник не піднімає, далі я сам себе підіймаю. Кухня, кава, дитині кашу варю, збираю дитину, садочок, роботу. Все. Власне, Максиме, ось ти і фотограф, і оператор, наскільки нам відомо, і до філософії маєш відношення неабияке. Власне, ми говорили про філософію, дивилися сюжет про Сковороду. З українських філософів хто тобі найбільше імпонує, чиї праці ти, до чиїх праць найбільше схиляєшся? Немає такого. Немає. Немає абсолютно. Навіть зі світових філософів не можу сказати, що якісь є. Ти більш виокремлюєш. Звичайно. Для мене вони всі цікаві, тому що у кожного були ідеї, інтереси. Угу. Звичайно, деяких цікавіші ідеї, як в світовому плані, так і в українському. Ну, звичайно, Сковорода. Беремо по ньому, що він мені по духу цікавий тим, що він мандрівний був. Люблю мандрівки, люблю десь блукати, блудити. От він такий самий був, якийсь, можна сказати, шарнений на голову через те, що любив десь походити. І це дуже класно, тому що він бачив весь світ. І його вже епітафії, можна сказати, що весь світ ловив мене та не впіймав, то якраз це його життєве кредо було. Він не те, що втікав від світу, він шукав щось нове в світі, і той старий світ вже його не міг здогнати, оскільки кожен день щось нове. Кожного дня щось нове відкриття, нове побачення, воно і формувало абсолютно новий світ. Мені здається, що як мінімум в цьому можна намагатися наслідувати Сковороду. Треба подорожувати і досліджувати. Звичайно, відкривати щось нове, очі так, відкривати, так. Як мінімум. Окей, ми до філософії ще повернемось. Так, твої знімки потрапили до міжнародного фотоконкурсу газети «День» і виставлялись в Українському домі в Києві. Розповідай детальніше про цю подію. Передісторія. З давніх давен Роман Пазюк, мій друг, мене штурмував, щоб я відсилав саме на цей конкурс якісь свої знімки. І я кожного разу головою кивав і філонив, і нічого не відсилав. Але цього разу згадав його слова був, і фактично в останній день прийому конкурсних робіт подумав, все ж таки відправлю я. Відправив я десяток своїх фотографій, не очікуючи нічого. Хоча я чекав, що я переможу. Скажу так. Одразу. Да, але потім, коли я побачив, що мені ніхто не телефонує з Києва і не каже, що ми вас вітаємо, приїжджайте за призом, то я зрозумів, що все нормально, все, я можу далі продовжувати своє життя в Чернівцях і роботу. Спокійно, без будь-яких пошуків квитків до Києва. Але прийшов лист від газети «День», що мої фотографії відібрані для фінальної експозиції. Дві фотографії тільки відібрали, але це також 10-2 фотографії, то все ж таки, як на мене, то є якийсь маленький, але успіх. І все, запросили ніби до Києва поїхати, але, на жаль, обставини склалися, що я не зміг там побути. То все ж таки друзі помогли, показали, як виглядають мої експоновані роботи в Києві. Власне, що це були за дві фотографії? Що це були за світлини? Яка їх історія? Власне, як в кожній фотографії є якась історія? Дві фотографії. Чоловік біля літака із пропелером, він його прокручує. Це я сфотографував в Коломиї на їхньому аеродромі. Це старенький наш кукурудзяник Ан-2. Готувався він до вильоту на розкидання приманок для лись, щоб вони там від сказу їх убезпечити. І сподобалося, як цей чоловік, це таке було в мене в очах виникло, як дотримання традицій. Це ж руками прокручувати той пропелер, це ще Річарда Баха колись начитався, його біплани, які там прокручував. І це десь по очах я побачив ту традицію таку давню. Ну і просто сфотографував. Інший знімок – це чоловік біля саморобного, власноруч створеного тракторця, зробив з мотоблока собі тракторець такий. Він стоїть із дітьми на своєму обійсті. А це вже в мене виникла ідея як уособлення його мрій. Те, що він не може отримати, купити собі трактор, то той не може чоловік. Так. Просто фізично не може там скільки грошей не збирати. І він вирішив мрію не відкидати на потім, а створити і втілити власноруч. І він своїми руками, за допомогою так само своєї родини, зробив отой тракторець, і це його мрія. Тобто перша фотографія – це була традиція, терпіння, а друга – це мрія і якийсь поступ до майбутнього.
Скільки часу фотографії експонувалися в Києві? Протягом тижня. Протягом тижня? Протягом тижня вони експонувалися крізь Києві. А скільки часу взагалі займаєшся фотографією і який стиль тобі найбільше імпонує? Я не пам'ятаю, скільки часу саме я займаюся, ну вже з десяток років, напевно. Але кожного разу, як і кожен фотограф, проходить від того чайника, від найпростішого варіанту, коли вивчає тільки-тільки оті ази, щоб зрозуміти, як технікою поводиться, щоб перейти від шанобливого ставлення до того якогось технічного засобу до вже на ти, до вже друга, який помічника. Починається вивчення всіх різних жанрів, стилів, там, розумінь. І таким чином я це все проходив аналогічно і дійшов до того, що мені більше документальна репортажна фотографія найбільше по мені і імпонує. А чому саме, от, якщо от, цей жанр, цей стиль, чому? Бо він життєвий. Бо він вловлює оце наше миттю, наше життя. Оте, що ми можемо пройти повз і не помітити. Навіть вулична фотографія, стріт-фотографія. Ми кожного дня проходимо, бачимо сотні людей, тисячі людей повз нас проходять. Ми вже деяких, навіть Чернівці маленьке місто, ми деяких навіть пізнаємо незнайомців, але вже з кожним днем вони нам стають знайомими, тому що пересікаємося там на певних ділянках. Але ми якось не задумуємося над тим, що це єдиний момент, що людина саме проходить в цьому ракурсі, під цим освітленням, в цьому місці. Ну, якось мені цікаво просто вловлювати отой єдиний такий момент. А репортаж дозволяє, це і є вловлення тієї миті під час там якоїсь ситуації, під час там події, там, скажімо, чи ще чогось. От скажи, Максим, мені цікаво, от сьогодні в Чернівцях фотографів, як на мене, багато. Так. Їх, мабуть, зараз будь-де багато дуже. На твою думку, чи не дискредитувалось оце саме слово фотограф? Тому що фотографувати на телефон може кожен, в принципі. Але знімки виходять хороші, дійсно там гідні не у всіх. Чи не дискредитувалося це звання фотографа? Ні, звичайно. Ні. Фотографи – це кожен сьогодні є фотографом, і це добре. І це ще так само, якщо зазираючи трошки в минуле, коли популярною стала плівкова фотографія, коли з'явилася можливість всім знімати на плівку. Або раніше знімали на середні формати, на крупні формати, і тут тільки вибрані були звання того фотографа отримати. А потім все стало масове. І тоді виникали ті самі питання, це там в 60-х, 70-х роках, що все, померла наша фотографія, вже тепер кожен знімає, кожен митець, немає там великих цих імен, там Анрі Картіє-Бресон, скажімо, Роберт Капо, все, вже немає. Але насправді з'явився один там чоловічок, такий розумний, але не згадаю, як його звати, який сказав, що це добре, що є багато фотографій. Тому що багато фотографій це не означає, кількість не означає якість. Вони можуть бути всі поганими, а серед них знайдеться якась одна хороша фотографія, яка підсилить оте значення фотографії, і фотограф він буде все ж таки продовжувати тримати якусь ту планку, ту лідерську позицію і надалі. Ти зазначаєш, що ти займаєшся вже понад 10 років. Можеш дати декілька таких практичних порад для тих, хто лише розпочинає займатися фотографією? Перше, вивчити камеру досконало, абсолютно вивчити всі ті режими, всі ті кнопочки, всі ті якісь незрозумілі циферки, які там з'являються на екранчику. А друга порада – це дивитися навколо себе, постійно відкривати. Кожного дня так само відкриваю, ну, люблю наше місто в архітектурному плані. І знаходиться навіть стільки, вже його роздивляюся, тут понад 30 років вже роздивляюся, що де є. Але кожного разу знаходжу якісь цікаві елементи, якісь там маскарони, якісь такі, скажімо, навіть на центральній площі. А раніше я того не бачив. Тобто це відкривати очі, третій момент – шукати незвичні ракурси. Тобто всі ми стоїмо і бачимо з висоти свого росту. Присісти, вилізти там на лавочку, там, не знаю, пропусти кудись, зазирнути з-під куща, шукати незвичні ракурси. І вони завжди по-іншому нам покажуть саме цей момент нашого повсякденного життя. Ну і третє – фотографувати. Побільше. Бо аналогічно хтось сказав, звичайно, бо хтось сказав, що та не треба аж так багато, треба думати, от ти продумай спочатку, що ти хочеш вловити у свій фотоапарат, і тоді вже тисни ту кнопочку. Ну, як варіант, ти можеш думати, не знаю, цілий день, думати, потім зрештою, ладно, я вже втратив ту свою мить. Або зробити один поганий знімок. Зробити один поганий знімок, показати комусь, та добре, зробив ти його, то зробив, але ладно, один тобі лайк на Фейсбуці, не більше.
Але треба знімати, визніматися. То не означає, що кожен, навіть фотографи імениті, вони роблять тільки шедеври. Ні, вони вміють відбирати шедеври. Вони роблять, там є таке поняття, як контрольні відпечатки. Ну, раніше вони знімали на плівку, там 36 кадрів, серед тих 36 було два кадри, які більш-менш підходили. З тих двох кадрів один вибирався, о, і сьогодні ми його, ті кадри знаємо як іконні, скажімо, у фотографії. Але люди вміють вибирати. Вони партажили аналогічно, як і сьогодні. Тому не треба боятися знімати. Ви знімати там, ну, сьогодні дозволяє наша цифрова технологія там, тисячу робити знімків з події будь-якої. Робити їх, робити і робити. Знімати практика. Врешті-решт про те, що тільки що ти говорив про думати або знімати, власне, сьогоднішні камери дозволяють тільки, обмежують тільки, мабуть, флеш-карта, так, в карта пам'яті тебе в цьому, а фотографувати можна безкінечно. Поки є, поки є настрій. Тож повернемось, мабуть, до філософії, так як сьогодні визначний день. А чому в свій час почав займатися філософією? Чому обрав так? Ну, то зі школи ще була така пристрасть до чогось цікавого, незвичного. І для мене, ще коли я вчився в школі 10-11 клас, випускний, якраз треба було думати вже, куди ж то себе діти. А спочатку була ідея йти на історію, але потім ця ідея якось, чогось вона зникла в мене, тому що з'явилася інша ідея вже, не то, що присвятити, але вивчити щось таке інтересне, і водночас для всіх невідоме. І дізнався, що у нас є у Чернівцях університеті філософський факультет, і вирішив, що буду вивчати я філософію. Поступив і вивчився в філософській дисципліні, трохи практикував як викладач деякий час. Так, знаємо. Ну, власне, це було все твоє рішення. Так, звичайно, так. Повністю моє, тому що мені було цікаво. Можна сказати, що якійсь мірі повпливали дві книги на мене, саме на вибір такий. Да. Пауло Коелі «Алхімік», тому що це книга, яку я рекомендую до сих пір всім прочитати, які хочуть по-іншому зрозуміти своє життя і пошуки в цьому житті. І друга книга – це Річарда Баха «Ілюзії». Про те, що у нас все ілюзії, все в нашій голові може бути. Ну, звичайно, там, як в нього описується, що можна скочити в ґрунт і пірнути в нього. Ну, це вже фантазія, фантастика, але хто знає. Тобто ілюзії, так. Все в наших головах. А мені безпосередньо у нього подобається книга «Чайка» по імені Джонатан Лівінгстон. Да. Тобто вона також це розкриває зовсім інакше мислення. Це також. Це ті, що у нас є бар'єри, які загальні стереотипи, масова там свідомість, але знайдеться якийсь один, який подумає, а дійсно так, а може я не чайка, а може я там якийсь орел, і складе крила, і почне робити цікаві віражі. Максиме, от скажи звичайними, простими, доступними словами, що таке філософія? От ми перед ефіром говорили з тобою початком розмови про те, що коли людина сидить в барі, так, да, наприклад, чи десь за філіжанкою кави і просто собі розмишляє про життя, чи можна це назвати філософією? Ну, філософія є таке жартівливе визначення. Це вміння прості речі пояснити складними словами. Так, ми чули. А тепер треба нам складні речі пояснити простими. Філософія – це є просто глибоке і розуміння, і всебічне розуміння якогось поняття, якоїсь ситуації, якоїсь проблеми чи щось такого. Чи може сказати, що сидіти за барною стійкою? Можливо. От як останнього разу це така філософія у мене відбувалася за барною стійкою із Дімою Супчуком Сухолиткою. Сьогодні відомий режисер наш український. От ми сиділи з ним і обговорювали прагматики, обговорювали неопозитивізм, і таке розмишляли, шукали, хто ми є, куди нам агностики ми чи ще хтось, такими розумними словами закидалися. І відчуття було, що і ми розуміємо одне одного, це найстрашніше, що ми закидаємося цими словами, і ми розуміємо, про що ми говоримо. Тому, якщо людина обговорює з другом, із там знайомим, із будь-ким щось такі життєві питання, але намагається з різних позицій обговорити і зрозуміти, не то, що обговорити, можна поговорити і пройти повз, але саме осмислити то і зрозуміти, стати на позицію іншого, поглянути на себе збоку. От тоді це вже йде якийсь момент прилучення саме до філософських осмислень, філософських ідей.
Ми доволі часто в наших ефірах говоримо про ті книги, які варто прочитати. Дві з них ти назвав, я ще докинув третю. Чи можеш ти назвати ще дві-три позиції, які книги справили на тебе величезне враження? Таких багато, але Герман Гесе «Гра в бісер». Так само книжка потужна, вона аналогічно показує нам навіть якісь певній мірі становлення нашого ідеального світу і матеріального світу. Те, чи треба жити там за усіма такими ідеалістичними і водночас утопійськими теоріями, чи варто більш-менш спуститися до життя. Воно не ідеальне, воно не досконале, є свої якісь там прогалини. Але все ж таки воно ширше, воно інтересніше, аніж коли ти живеш тільки в одних рамках. Тому Германа Гесе виділяю, потім «Майстер Маргарита» Булгакова, тому що воно інтересне і так, саме з позицій представлення оцих загальних там, орієнтирів. Добро, зло. А у нього якось трошки зло стає добром. Добром, там, так. Якось трошки такий, виходить, рамки дисонанс. Розмиваються. Розмиваються рамки. Саме не вчитуватися, бо там, хтось скаже, зараз там, сатаністи це першим ділом будуть любити цю книгу, тому що ж там Воланд. Але саме з того, щоб дивитися на цей світ, знову ж таки, з іншого боку, з іншої точки зору. Ще багато є, але зараз навіть не виокремлю. Ось саме ці позиції. От у мене до тебе ще таке останнє питання. Як ти думаєш, чи не розмити сьогодні поняття філософа? Чи щоб стати філософом, потрібно постійно віддати все життя філософії і писати на якісь наукові праці? Чи філософ – це не той, хто займається тільки саме науковою працею? Ну, це буде науковець. Якщо все життя працювати, ну, свого часу працював на кафедрі філософії, і вимога була писати наукові статті. Наукова стаття – це наука, це йде історія філософії, наука філософії, тобто це не йде справжня філософія. Коли починаю писати щось своє, якісь трактати там, а це завжди також не можна оцінювати як філософію, це вже більше як до літератури буде відноситися. От це ми вже зараз заходимо в філософські питання, мабуть. Насправді ми тобі дуже вдячні за те, що ти розпочав ранок з нами, за той позитив, який ти даруєш нам.